Минулого року голосування було відбувалося в двох режимах. Перший режим – це голосування безпосередньо на сайті, який спеціально створений для цього проєкту. Другий варіант – це голосування в нашому центрі з надання адміністративних послуг по вулиці Соборній, 16, де кожен може прийти, пред'явити паспорт і заповнити анкету і здійснити своє волевиявлення. Але зараз ми в процесі хочемо внести ще третій, скажімо так, вид голосування. Це буде досить поширений в Європі Bank ID. Тобто фактично через мобільний телефон, який є прив'язкою до певної адреси, до певної особи.